Друзі, вітаю на каналі Люби та знай свій рідний край. Сьогодні друга частина нашої подорожі городищами давньої Русі по Київській області. Поїхали! Мандри городищами давньої Русі. Україна. Частина друга. Китаївський археологічний комплекс. Це пам'ятка археології національного значення. Сам комплекс має кілька складових, куди входить і давнє городище. Саме Китаївське городище розташовано на високому пагорбі в південній частині міста Києва над столичним шосе. Також тут є два курганних могильники, залишки поселення та комплекс печер. Щодо походження назви місцевості Китаїв та самого городища існує декілька теорій. Щоб дістатись до центра городища, треба постійно йти вгору. А ескалаторів тут немає, і шерпів, здається, теж немає. Тому все пішки. Найбільш вирогідна теорія каже про те, що місцевість походить від тюркського слова «Китай», що означає «укріплення» або «фортеця». Деякі вчені ототожнюють цю місцевість із давнім містом Пересічень, де якраз і знаходилась велика фортеця. Ось там столичне шосе. Зараз городище розташовано на горбистій місцині, оточено домами, промзоною та дорогами. Ось таких підйомів тут дуже багато. А під час археологічних досліджень на городищі були виявлені численні матеріали трипільської культури, скіфського часу та доби давньої Русі. Ми в центрі самого городища. Колись 1000 років тому тут шуміло місто. Зараз місто шумить навколо цього місця. Площа колишнього посаду займає ділянку близько 3 гектарів. Вважають, що городище з'явилось тут наприкінці 10 століття. Також на цій території збереглися пам'ятки й об'єкти, що засвідчують проживання тут людини в останні 5000 років. Городище відокремлено від решти місцевостю долиною, де розташовані 5 ставків, які оточують монастир Китаївська пустинь. Монастир відомий тим, що поруч на городищі знаходяться давні розгалуджені печери. Те, що печери тут є, свідчить якраз цей напис, що вони сьогодні закриті. Печери являють собою цілий лабіринт, виникнення якого пов'язано з початком чернечого життя в Китаєві. Взагалі, подорожі Китаєвом – це мандрівки чудовим лісом, який укриває городище і площу навколо нього. Все це – територія національного природного парку Голосіївський, де можна поблукати в тиші, прислухаючись до звуків природи. І все це водночас у великому місті. Парк є одним з найбільших у світі національних природних парків, який знаходиться в межах мегаполісу. До речі, на території монастиря росте найстаріший каштан міста Києва, посаджений ще Петром Могилою. Але це вже частина іншої легенди. Городище міста Світильня. Світильня виникла як укріплення при переправі через річку Трубіж на давній дорозі в кінці 10 століття. Стародавній град був заснований у 980 році великим князем Володимиром. Місцеве городище є пам'яткою археології і є найбільшим у системі Трубізької лінії оборони. Саме для оборони від кочових племен було споруджено систему укріплених фортець-городищ навколо Києва, які стали опорними пунктами у боротьбі з набігами. Зараз вали трохи стерті природними явищами, але залишаються заввишки 2 метрів, що вже по собі є рідкістю. Поселення в діаметрі 80 метрів, має округлий вал висотою не менше 2 метрів зсередини і близько 5 метрів зі сторони рову. Ріка Трубіж після розбудови системи меліорації в радянські часи була віддалена від городища на 500 метрів і вже давно не заповнює своїми водами рів. Укріплення у Світильні, ймовірно, функціонувало до кінця 1230-х років, коли всі околиці були розорені військами хана Батия. Городище міста Святополч. Городище давньоруського міста Святополч дуже добре вирізняється своєю структурою. На цьому городищі дуже добре простежуються тераси і вали. Ми можемо подивитись, який уріс йде прямо вниз. А
також з цього городища впадає в око мальовнича панорама. Ну і звичайно, вид з цього городища відкривається просто неймовірний. Хоч зараз і зима, і можливо це все виглядає не так яскраво, як влітку, скажімо, але все одно простір. Як відомо за літописами, місто Святополч було побудовано князем Святополком Ізяславичем в 1095 році. Цього року внаслідок масштабного наступу половців було знищено місто Юр'їв, нинішня Біла Церква. Завжди в таких місцях уявляю, як 1000 років тому тут вирувало життя. Відкривався такий прекрасний і чудовий вид на Дніпро. Цікаво, напевно, тоді було. Хоча і зараз не менш цікаво. Саме для мешканців занепалого тоді міста Юр'єва князь наказав побудувати город на Витачівських пагорбах і назвати в честь князя. Під час археологічних розкопок були знайдені кухонний посуд, уламки скляних браслетів, уламки амфор та рештки фортечних веж. В 1223 році місто було повністю знищено під час першої навали монголів, і більше життя на ньому не відновлювалося. Городище міста Чучин, село Балико-Щучинка. Чучин входив в число укріплених поселень, які охороняли правобережжя Дніпра від вторгнень кочівників. З усіх боків городище захищене крутими схилами. Поселення площею 6 гектарів складалося з дитинця на пагорбі та окольного граду. На місці городища встановлено пам'ятник Бояну, персонажу поеми «Слова о полку Ігоревім». Існування поселення припадає на 11-12 століття. А загинув Чучин, як і більшість міст того часу, внаслідок монгольської навали. На території городища розташований меморіал «Бухринський плацдарм», присвячений одній з найбільших військових битв в історії людства. Городище міста Русотин, село Русанів. Згідно історичних даних, городище було засновано в 980 році за князя Володимира Великого як частина оборонної системи вздовж річки Трубіж. В літописах 12 століття згадується під назвою Русотина. Городище було розташовано на правому березі річки Трубіж. Укріплення має округлу форму діаметром близько 70 метрів. Городище, ймовірно, занепало всередині 13 століття, але в подальшому навколо нього виникло і розвинулось поселення русанів. Дане городище, як і безліч інших, має статус національної археологічної пам'ятки і все більше потребує посиленого захисту й охорони від хаотичних та неофіційних розкопок. Люби та знай свій рідний край. Постав лайк, підпишись та полюби свій край ще більше.